Комісар, вгадайте, хто знову на обкладинці Кефмак. Дивися, без рук! Я підпишу наказ про ваше негайне переведення у патрульну поліцію у Марсель. Марсель, це на півдні? Ну як? Звик уже? Так. Я ж казав, що тобі сподобається. Ви не дуже звикаєте, бо мене мають перевести у спецсуру. Патрульна поліція! Що? Ти що, хворий? Ти ж збив копа! Став посеред дороги, як у себе вдома! Знайдеш мені таксі, і я забуду твої гріхи. А може, давай удвох, як погані хлопці? Ця тачка справді існує? Мій дядько легенда в Марселі. Погнали. Ти не вмієш водити? Це через тебе, ти на мене тиснеш, я не можу зібратись. Пусти за кермо. Загальна тривога! Нарешті знову драйв! У нас серйозна проблема. Віджогаре. Італьяшки. Віджогаво. Опа! Операція називається «Мафія». Єдиний мій знайомий італієць у Марселі – це Рашид. Старенька виходить на службу. Зроблю з неї лялю. Катана! Зламався плеймобіт. Тихо, не дивися в очі, не дивись в очі. Це все, це він так радіє.